Отже, у нас була побудована функція y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c. Створити повзунки. Повзунки автоматично утворилися. А одиниця хай буде а дорівнює 1, b 1, це вгору, вниз. Так, отже, візьмемо його. Так. А дорівнює 1, b дорівнює 0, c дорівнює 0, стандартний вигляд параболи. І зробимо показувати ім'я та позначення. Хай вона буде яка. Початково візьмемо червону. Але наше завдання зараз побудувати графік функції з модулем, такий самий, тільки що з модулем. Отже, y дорівнює модуль цієї самої функції ax квадрат плюс bx плюс c. І виберемо його графік. Так, от. Він у нас відображається сіреньким, але ми можемо колір задати йому. Налаштування колір. Щоб він був не сіренький, а, наприклад, фіолет. Ось такий. Так. І візьмемо ще, щоб показувало нам не тільки ім'я, а ім'я і значення. Ось воно. Так. Отже, що міняється? Коефіцієнт А нам вказує на напрям віток, гора, гору, вниз. Ми можемо порівнювати із початковою параболою. Відки початкової параболи були вниз. Коли беремо по загальному модулі, то відки були напрямлені вгору. Коефіцієнт B у нас показує, що парабола в нас рухається вправо-вліво. Наша початкова парабола має відки вниз. А функція f(x) за модулем, вона вже має відки вгору. Тобто все, що знизу відбилося, відки ті, що знизу, відбиваються симетрично відносно осі х вгору. Вершина параболи була, набувала додатніх значень, тому вона залишається зверху. Якщо коефіцієнт А змінимо на додатній, ситуація буде ось така. От. І цим самим ми можемо досліджувати різні розміщення параболи. Що міняється в залежності від того, як міняються коефіцієнти А, Б і С. Зараз побудуємо графік функції Y дорівнює F від модуль X. Тому візьмемо ту ж саму функцію, y дорівнює а, можна писати модуль x до квадрату, але воно тотожне x в квадраті, плюс b помножити на модуль x плюс c. Графік в нас вже побудований. Я його позначу фіолетовий, хай буде. Основні, хай відображається ім'я та значення. Трошки опущу вниз. Так. Тепер ми можемо досліджувати, рухаючи повзунки А, Б і С,
як міняється наш графік функції. Якщо коефіцієнт А міняється, це впливає на те, як напрямлені вітки вгору чи вниз, і наскільки вони будуть наближатися до осі Y або до осі X. Бачимо. Це додатні, це від'ємне. Можна підсунути, ось бачите. Тобто графік весь симетричний відносно осі Y. Повернемо, хай буде вгору. Так, порухаємо повзунок B. Бачимо, як рухається наш графік. Тобто ж графік такий симетричний відносно осі Y. Те, що у нас є в першій і в четвертій четверті, відображаємо в другу і в третю. І повзунок C піднімає графік вгору або ж вниз. Знову ж проглянемо від'ємні значення. І залишилося нам розглянути останній випадок із модулем, коли розглядаємо функцію Y дорівнює модуль із F від модуль X дорівнює модуль А X квадрат плюс B модуль x плюс c плюс c. Функція y дорівнює модуль f від модуль x. Попередню фіолетово виключу. Нова функція наша зелена, ім'я та значення позначимо, колір. Хочу колір, наприклад, ось такий яскравий. Так, функція, можливо, трошки темніше. Ось так, щоб краще було, для того, щоб краще було видно. Так, і якщо ми вернемо попередню фіолетову функцію, бачимо, що попередній графік всі від'ємні значення відбили вгору. Знову ж таки, рухаючи повзунки, ми можемо досліджувати різні ситуації, які нас цікавлять. Ось так, наприклад.